Молодці! Вітаємо вас всіх у нас, в Краєзнавчому музеї Верховина, на такому гарному святі, виставці дитячих малюнків. Ми йдемо до перемоги. Ми розуміємо, що ми проживаємо важкі часи, але не зважаючи ні на що, наші діти, наше майбутнє розуміють ці події. І сьогодні вони презентують в нас, в музеї, свої творчі роботи. З 24 лютого 2022 року в нашій країні діє воєнний стан, пов'язаний з повномасштабною війною, розв'язаною Російською Федерацією проти мирного населення України. Над головами всіх українців літають ракети. Та кожен день чуються вибухи. Війна в Україні стала для нас усіх великою трагедією, а також викликом. Ця подія відбилася на душі кожного, стала психотравматичним фактором для народу України. Найбільше постраждала, звичайно, психіка дітей. Ті діти, які бачили ці вибухи, чули постріли, і навіть бачили, як знущаються над їхніми батьками, є травмовані на все життя. У них з'явилися проблеми зі сном. Вони лякаються звуків чи картинок, які нагадують їм про ті події, мають тривожну поведінку. І в більшості випадків кожна дитина постійно згадує цю ситуацію в іграх або в історіях. Ця війна залишилася в душі кожного українця, залишила величезний слід. І ми розуміємо, що наші діти, бачачи ці всі події, вони найбільше прагнуть цієї перемоги. Ми, музейні працівники, зрозуміли, що треба організувати конкурс саме дитячих малюнків початкових класів. Тому що старше покоління, вони вже інакше дивляться на події в країні. А молоді дітки, маленькі дітки, вони якнайбільше прагнуть цієї перемоги, більше, ніж дорослі. Звичайно, спочатку наша мета була зробити конкурс, тобто визначити переможців найкращих зі всіх шкіл нашого міста. Ну, коли ми отримали ці роботи дитячі, коли ми їх розглядали, ми зрозуміли, що кожна робота заслуговує бути першою. І ми не зробили цього конкурсу, не відібрали найкращі роботи. Ми їх всіх виставили на цій виставці, щоб вони бачили і розуміли, що їхня робота є оцінена, що вони не дарма старалися і малювали ці малюнки. Сьогодні є присутні в нас діти з різних шкіл. Їхні роботи, звичайно, є на цій виставці. Вони їх бачать і оцінюють роботи інших дітей. І я думаю, що найкращим оцінювачем цих робіт будете ви, діти, тому що ви будете прагнути більше і краще намалювати. Звичайно, роботи є різні, тому що якщо брати по формату, самі ви розумієте, робот ми здали довільний формат. Деякі роботи є розміщені якраз по центрі цього нашого залу, вони є великі, але ми їх розуміємо, що до кожних робіт постаралися і батьки. Вони хотіли підтримати дітей і, звичайно, приклали свою руку. Тому оцінювати дуже важко. Тому цей конкурс просто нереально робити. Треба робити тоді роботи, щоб діти самі малювали. Без оцінки вчителів, без підтримки і батьківської. Тоді, звичайно, буде переможець. А так ми думаємо, що всі малюнки заслуговують бути на виставці. І діти, бачачи кращі роботи, будуть прагнути краще малювати. Звичайно, роботи є цікаві в кольорах, якщо брати по кольорах. Тому що є роботи, виконані фарбами, є що олівцем. І тому, звичайно, оцінювати їх також є дуже важко для нас, працівників музею. Ми розуміємо, що кожна робота є цікава, кожна дитина по-різному бачить цю перемогу,
Але одне, єдине їхнє спільне значення, це звичайно, що діти прагнуть цієї перемоги, і це є дуже важливо. Сьогодні в нас присутні діти, які малювали ці роботи, і звичайно, своїми вчителями, які їх надихали на ці роботи, підказували їм, можливо. І це є дуже важливо для наших дітей, тому що вони з підтримкою ростуть. Сьогодні в нас є присутній педагог-організатор спеціалізованої школи номер 4 Мадиль Зоя Іванівна. Вона є зі своїми учнями, і я запрошую її до слова. Будь ласка, про своїх учнів, про їхні досягнення. Ну, звичайно, для дорослих творчість дітей завжди дуже тепло і приємно, правда? Щоб дитинка не намалювала, все воно для мами і для любого дорослого. І от ми щойно відправляли воїн приїхав до нас, і ми відправляли на ремонт машини гроші, робили обереги і малюнки. Він каже, от малюнки – це саме найтепліше, що ми отримали від вас. Вони нам гріють душу. Всі бліндажі заклеєні дитячими малюнками. І в нашій країні сьогодні у нас одна мрія на всіх – так? Перемога. І мрія лишається мрією, якщо ми не перетворюємо її на ціль, на мету. Наші воїни перетворюють її на ціль на полі бою. Наші дорослі перетворюють її на ціль, волонтерячи в тилу. А наші дітки перетворюють її на ціль, коли малюють такі потужні малюнки підтримки нашим воїнам. І оскільки на всіх малюнках присутні наші національні кольори, ми нещодавно святкували наше таке гарне свято, свято вишиванки, код нашої нації, так? Те, що нас ідентифікує як українців, те, що нас переконує, що ми тут, на своїй землі. І багато в малюнках присутні так наші кольори, присутні наші вишиванки. І тому наші дітки Софійка, Марійка, Яночка, Міля, вони розкажуть нам коротенькі віршики про вишиванку. Прошу. Подарімо друже вишиванку на чарівний український стрій. Не для когось, не для забаганки, а для себе, вірний друже мій. Подягнімо вишиванки, друже, як одвічний предків талісман. Хай не буде серед нас байдужих, і один у нас буде отаман. Одягнімо свято і в неділю, і будень одягнім, за потреби будень одягнім. І... Подягнімо вишиванки, друже, хай побачить український світ. Молодих, відважних, дужих, знані набагато літ. Плаття вишиванку одягаю радо. Буду мені сьогодні з друзями гуляти. Мені личить унікальний одяг наш національний. Молодці, молодці дітки. Тут є ваші роботи, дівчатка? Так. Да, ви знайшли, да, молодці. Так, да, я знайшла. Бачите? Навіть моєї однокласниці. Молодці. І тому ми так і зрозуміли, що кожна дитина прийде, і якщо вона не побачить слово малюнку, вона буде ображена. Тому саме краще, щоб вона навпаки була весела і задоволена, що її робота є тут в музеї. Ну, сьогодні в нас ще є інші школи присутні, і я зараз хочу запросити до слова вчителя Шпаченко Ларису Петрівну з Стрийського ліцею імені Андрія Корчика. Прошу. Розкажіть про ваші, про ваших діток, як вони старалися на цю виставку, на цей конкурс. Слава Україні! Слава! Від початку війни я вітаюся з дітьми тільки так. Якби ви подивилися, як змінюється настрій дітей, як кольори змінюються. Я читаю малювання вже 4 роки в різних класах, починаючи від 1 до 4. Як змінюються кольори? Ви знаєте, яка гордість за нашу націю? Колір, будь-який малюночок, маленький, нехай він такий малесочкий, там обов'язково є національні кольори. Ми малюємо навіть в класі тематичні якісь малюнки. Обов'язково з боку має бути намальований національний символ. Обов'язково. І то в більшості дітей. Знаєте, мої діти малювали малюнки не вдома.
Вони малювали їх на уроці, тому що нам сказали, що треба намалювати малюнки. Діти самі ідеї, свої з голови брали. Вони самі малювали. Хто малював фарбами, хто малював олівцями. Вони хто чим хотів, я казала, на вибір матеріали. Вони малювали. Вони намалювали те, що вони хочуть бачити. Малювали діти 3 класу, малювали кремль, палаючий кремль. Вони так, як вміли, малювали. Багато малюнків ми передавали волонтерам. І вже не один раз. Ми передавали і нас просять ще. Залишилося зовсім мало часу. І хлопці кажуть, малюйте ще, бо діти підуть на канікули, малюйте ще. Бо то є підтримка для них. Діти малюють маленькі такі обереги. Вони малюють сердечка в бандерівських кольорах. Вони малюють прапори, вони символіку малюють. Вони малюють надзвичайно. Ну що, Україна переможе. Перемога буде за нами. Звичайно. Перемога буде за нами, тому що наші діти – це наше майбутнє. І їхня підтримка, їхня творча думка, яка є в їхніх малюнках, нам підкреслює, що ми переможемо. І, звичайно, не сьогодні, я розумію, що не було, мали бути всі школи присутні, всі діти. Я прекрасно розумію, що ситуація така, що в кожного є свої ще проблеми. І зараз багато є і проблем і в школах. Але хто сьогодні зміг проявити ініціативу, прийшов побачити свою роботу, поцікавитися, вони є тут присутні. І зараз я ще хочу запросити до слова вчителя Стрийського ліцею номер 7 Маслик Надію Васильівну. Прошу. Я з своїми дітками. Прошу, з своїми діточками. Це наші художники, але не всі. Ми малюємо цілим класом. Ми часто малюємо, як вже говорили, для волонтерів. Волонтери відправляють туди, на фронт. Хлопці чекають на наші малюнки. Ми малюємо часто і багато. А коли оголосили конкурс, захопилися цією ідеєю всі. Малювали, старалися. Ну і дівчатка зараз трішки розкажуть про те, що вони хотіли надихнути, що вони хотіли намалювати своїх малюнків. Ну, прошу, діточка, не стидайтеся, розказуйте. Тож, ми ще є діти, ми ще не дорослі люди і не можемо допомогти воїнам фінансово. І ми собі уявили, що перемога в Україні буде саме такою, кольоровою, яскравою, українською. А Вікторія? Я вважаю, що всі, хто намалювали ці малюнки, хотіли показати, що наш народ дружній і незалежний. Слава Україні! Героям слава! Правильно, діточки. Анечка. Я на своїй картині намалювала дівчину. Вона пережила страждання, які переживає Україна. Як Христа її розп'яли на хресті. Але як Христос вона теж воскресла. І закінчується наш виступ, хочу сказати ще кілька слів. Перемога буде за нами. І хто, як не нашим дітям, відбудовувати нашу державу. Слава Україні! Наші діти – наше майбутнє. І своїми роботами вони доказують, що вони якраз будуть піднімати нашу Україну, тому що працювати треба буде нам всім. Але діти будуть приймати участь в цьому, тому що вони бачать нашу Україну кращою, веселою, вільною. Я дякую всім, що завітали на нашу виставку. Ця виставка буде діяти протягом літа. Її зможуть відвідати учні всіх шкіл, хоча брали учні початкових класів. У творчих роботах свої роботи подавали, але можуть відвідати учні старших класів. Я думаю, що їм буде також цікава думка молодших дітей, набагато від них, і побачити саме, що вони зобразили на своїх малюнках. І я надіюся, що наші школи нашого району також зараз будуть відвідувати краєзнавчий музей, і їм буде також цікаво побачити, що намалювали діти, тому що у них такого конкурсу не було, а наші стрийські школи в цьому конкурсі взяли участь. Я дякую всім, хто прийшов на цю виставку.
Дякую батькам, які допомагали дітям, дякую діткам, які були дуже активні і намалювали стільки багато малюнків. Дякую вчителям, які їх підтримали і наголосили, які, можливо, підказали, що вони мають, а можливо, навіть і допомагали. Дякую батькам, які також були активні у творчих роботах їхніх дітей. Дякую всім присутнім. І до нових зустрічей. То чекаємо вас у нас в музеї. Дякую. Ми чекаємо, беремо і у себе, і у містах. Вся країна тиснула зуби і тримає страшний удар. Згинуть в неї дуже губ, разом з ним московський цар. Кожен клаптик землі святої, згодом сонником проросте. Подолаємо пітьму двобої, перемога до нас жийде. Молодці діти, бачите, які активні наші діти, які вони цікаві, які вони талановиті і розумні. Ну, ми надіємося, що то виставка не остання. Ви знаєте, що наш краєзнавчий музей працює активно. Стараємося кожен місяць робити інші виставки. Ну, але цю виставку ми так плануємо зробити протягом літа на 3 місяці, щоб мали можливість відвідати не тільки школи нашого міста, але й школи нашого району. А ми називаємо дякую музею, що нас запросили і зробили таку гарну виставку. Дякуємо вам, ми йдемо вам на зустріч, так що раді вітати вас всіх. Приходьте до нас. Дякую.